відсвяткували, доїли салати. Якщо ні, то ще відпочивайте, а як вже готові сприймати нову інформацію, то слухайте про ті зміни, які відбулися в Україні, поки ви святкували Новий рік. Поїхали! Візьміть повістку, будь ласка. Найперше та найважливіше – гроші. З першого дня нового року зросли тарифи на воду. Не набагато, на 16%. І не відразу зміни в платіжках містяни побачать, оплачуючи тарифи у наступному місяці. Також нового року зросла й мінімальна заробітна плата. Тепер вона складає 6500 гривень. Гроші, звісно, не великі, але за останні два роки ця сума зросла на 2000 гривень. Також нового року в плюс пішов прожитковий мінімум, зарплата лікарям та стипендії студентам. Нарешті у нас нормальна зарплата, змогли сказати наші лікарі. У новому році, тобто через декілька хвилин, вона зросте вдвічі. Це ще не та сума, якою можна пишатися, але вже не та, за яку дуже соромно. Ну і з цікавого, з нового року, наприклад, сім-карти в Україні можна буде придбати лише разом з паспортом. Насправді, перехідний період буде діяти аж до 2025 року. Нащо це треба? Ну, насправді, дуже велика кількість країн продають сім-карти саме за цим принципом. Мотивація в контролі за видачу засобів зв'язку та дотриманням безпеки. До 2025 року всі українці мають прив'язати свої сімки до паспортів. Насправді, з нового року діятимуть декілька нових податків та ще декілька дуже цікавих змін, але розбиратись у них будемо вже після свят. Богдан Максимець, Арсен Подосян, телеканал Медіай.